Закарпатський сливовий леквар внесено до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Завдяки зусиллям команди проєкту, партнерам та громадам Закарпаття вчора, 25 липня, унікальна традиція приготування сливового лекварю зайняла достойне місце в головному охоронному документі України. Міністерство культури та інформаційної політики України включило до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини України три нових елементи. Відповідний наказ 25 липня 2022 року підписав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Сливовий леквар – традиція приготування та культура споживання на Закарпатті. Таким чином, нині національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України має 50 елементів. Це ще одне свідчення життя і розвитку української культури та українських громад навіть при війні, зазначив міністр культури та інформаційної політики.